Всі чудово розуміють, з огляду на заяву нашого вищого військово-політичного керівництва і заяв відповідно різних структур, організацій, органів управління і так далі, що ми готуємось до контрнаступу. Це очевидно, це, так би мовити, неізбежно, і це буде. Ну, слухайте, да, людей же що цікавить наших в основному? Де, що, коли, що вдасться досягти і що будемо мати потім? Але це ж, типа, трохи дікуха, да? Ми можемо, да, ми можемо проаналізувати якісь банальні штуки. Дивіться, що ми маємо станом на зараз? Маємо станом зараз умовно стабільну лінію фронту, де противник продовжує мати успіхи на певних ділянках, маючи там умовно тактичні успіхи в районі Бахмута, Авдоса, чуть-чуть у Гулідара, але зовсім і на Кремені, плюс Мар'їнка. Оце фактично зараз найбільше такі проблемні точки у нас. Загалом можемо констатувати, що глобальний наступ росіян, до якого вони готувалися там кількість місяців з восени минулого року, наступ так чи інакше умовно провалився, тому що вони хотіли за рахунок підготовлених резервів і розконсервованої техніки наростити спроможність своїх військ настільки, щоб вони змогли змінити ситуацію на лінії фронту докорінно на певних напрямках. Вони з цього не вийшло. Вони почали наступальну операцію де-факто на початку лютого 23-го року. Планували в кінці січня, не вийшло. Брали там ще військові, умовно кажучи, полонених, скажімо так, розпитували у них. Да, офіційно у них операція наступальна на фронті почалася там в перших числах лютого 23-го року. Реально, що вони змогли? Вони по факту наростили за оці, типу, умовно, початку офіційної так званої мобілізації там з осени до там осінь, зима 22-го і початок зими 23-го, вони змогли умовно наростити угруповання реальних військ, яке знаходиться на території України, на тимчасово окупованих або біля території України, там умовно плюс 100-120 тисяч людей. І насправді, враховуючи протяжність лінії фронту, вони змогли та нічого, ну типу, вони змогли наростити своє угруповання на певних напрямках, по яким вони і так наступали. У них не вдалося створити принципово нові угруповання, які б пішли в наступ там по новим напрямкам, або створити умови для старту стратегічної наступальної операції там нового порядку і так далі. Тобто вони просто продовжили наступ, який вони і так вели, і оце все, на що вони спромоглися. На жаль, це призвело до великих втрат, в тому числі в наших військах, тому що, очевидно, вони здійснили інтенсифікацію бойових дій в районі Бахмута, і вони мають певний успіх тактичний, так само, як вони мають тактичний успіх в районі Авдіївки. Вони мають набагато менший успіх в районі Вугледара. Тобто там наші війська взагалі дуже класно спрацювали. І це, ну, я вже на одному з ефірів казав, що це буде вивчатися в підручниках також. Це дуже унікальна операція насправді. Загальновійськова. В районі Кремінної також вони мають тактичні успіхи, але ну, не більше. Тобто загалом, умовно, лінія фронту, так чи інакше, вона плюс-мінус стабілізована. При тому, що в умовах того, що це був їх умовно наступ. І тепер ініціатива плюс-мінус на нашій стороні щодо строків, коли почнеться контрнаступ. Ніхто вам про це не скаже. Він просто почнеться, давайте чесно. І ніхто не зобов'язаний вам про це казати, це нормально. Де він почнеться? Повірте, спочатку почнеться там, де його не буде, а потім буде там, де нічого не почалося. Це теж нормально. Ми маємо розуміти, що вже наш досвід показує і минулого року наших успішних контрнаступальних операцій, що ми діємо не лінійно, ми не маємо права діяти лінійно, тому що це не працює. Ну, типу, умовно кажучи, певні офіційні особи заявляють щось, що ми будемо наступати там. І це триває там умовно протягом певного часу. І тут починається, знаєте, типу, як ігри разума, тому що ми минулого року довго розповідали, що ми будемо наступати по одному з напрямків, спершу вдарили в іншому місці, а потім все одно наступили там, де ми казали. Типу, це наче як і Омана, і не зовсім Омана. І відповідно, зараз, якщо ми бачимо на ті напрямки, про які говорять найбільше, ну, камон, це може статися, а може не статися. Просто, якщо ми, наприклад, говоримо про якісь конкретні напрямки, ну, давайте поговоримо про, не знаю, такий нетривіальний трохи, умовно, північ Луганщини, да? У нас зараз там лінія фронту від російського кордону до Сіверського Донця, грубо кажучи. Протяжність цієї лінії фронту зараз складає
на тій ділянці, умовно, там 100 кілометрів, 100, 120, не знаю. І уявімо, що ми захочемо пройти вглиб Луганщини, наприклад, там на Старобельськ, там і так далі. І ви можете потім порахувати, якщо ми, наприклад, звільнимо північ Луганщини, яка протяжність лінії фронту буде у нас замість цього? Ну, типу, це буде, наприклад, замість 100 кілометрів 600. І подумайте, скільки треба військ, щоб цю лінію фронту потім утримати. І з одного боку, це такі кажуть, ага, ну, типу, значить, наступати там нелогічно. А з іншого боку, а, типу, вам все одно ніхто не скаже, що логічно, що нелогічно. Тому що я вже казав, і наведіться на це, будь ласка, що люди в основному, і ми навіть, ніхто не володіє повною інформацією. А не володіючи повною інформацією, робити якісь заяви, прогнози – це дурістика, реально. А володіючи тим більше. А володіючи вам ніхто не скаже. От. Або скаже навпаки, типу, з урахуванням того, щоб це було типу, там, вбросом і так далі. Це нормально. Наприклад, як робиш це ти. Да. Да. Все, що треба робити взагалі нам, як громадянському суспільству зараз, це допомагати своїй армії. І продовжувати робити це максимально довго. І працювати з так званими вестернами, як у нас люблять титері казати. Пояснювати людям, як це працює, що відбувається. Що Росія насправді ворог. І це не проблема якогось режиму. Це, типу, проблема країни. І так далі, і так далі. Типу, просто треба не опускати руки і працювати. І все у нас буде. Ми любимо діяти нестандартно. Це насправді ж наш козир. Тому що тепер противник, вивчаючи нас, він думає, окей, найбільш очевидними напрямки можуть бути там напрямок А і напрямок Б. А потім такі думають вони, окей, але ж вони діють нестандартно, значить, напевно, треба розглянути якісь напрямки, типу там С і Д. Але потім, окей, але ж вони знають, що ми знаємо, що вони думають нестандартно, тому, можливо, все ж таки А і Б. Нехай займається ерундою, розвідка їх працює, якщо чесно, погано, тому що якби їх розвідка працювала добре, вони б на нас не напали. Ні в 14-му, ні в 22-му, типу, як друга ітерація. Розвідка їх працює погано. Ми буквально про це сьогодні з певними офіцерами говорили, і вчора ми, я, от, перебуваючи у відпустці, реально, ну, типу, розвідка їх працює погано. Це факт.